Через 10 секунд починаємо. Добрий вечір, друзі. Вітаю вас в черговій передачі на Відвідай ТВ. Сьогодні ми помандруємо Східною Словаччиною по тих місцях, де живуть українці. Ви можете під час цієї мандрівки надсилати свої враження, запитання, коментарі. Можете також, запрошую, приєднатися до сторінки «Відвідай» на Фейсбуку, в Інстаграмі. Також можете нас фінансово підтримати за посиланням, які будуть прикріплені до цього відео. І так, часто буває, запитують людей, а де закінчується українська територія? Ну і кажуть, ну десь там біля Ужгорода, десь там є село Соломонове, крайня точка українська на захід. Насправді українська етнографічна територія тягнеться набагато далі. Приблизно за 170 кілометрів від Ужгорода ми маємо ще одне, останнє, верніше, українське поселення на території Словацької держави. Як так сталося, що українці живуть не в Україні, а живуть в інших сусідніх державах? Так сталося історично, але прошу не трактувати мою розповідь як якісь заклики до перегляду кордонів, ревізій, намагання претендувати на чужу територію. Я далекий абсолютно від цього, але ми повинні розуміти, що десь там за кордоном живуть наші українці. І так, держава Словаччина. Тут ми маємо карту Чехословаччини міжвоєнного періоду до 1938 року. Ця держава утворилася в результаті розпаду великої європейської держави Австро-Угорської імперії в результаті програної війни Першої світової у 18-му році. Народи, які входили до імперії, скористалися нагодою для того, щоб проголосити свій суверенітет і створити власну державу. Так поступили чехи і словаки. І утворилася держава Чехословаччина. В свою чергу, Чехія ще ділилася на дві провінції – Чеська земля і Моравсько-Сілезька земля. Українці Закарпаття, які орієнтувалися на Україну, на жаль, в результаті програної війни України з Польщею, з більшовиками, змушені були орієнтуватися на новостворену слов'янську державу Чехословаччину. І ось тут ви бачите, до цієї держави було включено ще територію сучасної Закарпатської області, яка називалася Підкарпатська Русь. Але ця Підкарпатська Русь, вона не включала усіх українських етнографічних територій, які входили до держави Чехословаччина. Частина цих територій була включена до країни Словаччина. Ось ми бачимо сучасну карту Словаччини. Словаччина як держава вперше стала незалежною з волі Гітлера. Під тиском Гітлера Чехословаччина була знищена. Словакам дали можливість проголосити незалежність, а українцям Підкарпатської Русі такої можливості не дали. 14 березня 1939 року незалежна держава Словаччина
була установлена юридично, а 15 березня 39-го року відбулися перші бої на Красному полі біля Хуста, в ході яких столиця Карпатської України, місто Хуст, була завойована, і територія Підкарпатської Русі, на той час вже самопроголошеної Карпатської України, була окупована Угорщиною. Після війни знову відбулося об'єднання Словаччини і Чехії, Чехословаччину, але на цей час уже без Підкарпатської Русі. Територія Закарпатської області війшла до складу України. Однак в Словаччині залишилися досить значні території, де проживало українське населення, яке не завжди себе ідентифікувало як українці, вони називали себе русинами. І ось так, якщо ми подивимося на східну частину Словаччини, яка складається, ну, звідти Словаччина складається з 8 самоврядних країн, країв, які ще в свою чергу діляться на 59 округів, ось то ми бачимо ось тут на сході Словаччини Пряшівський край і Кошицький край. Оце, що нас зараз буде з вами цікавити. Держава Словаччина є прекрасною державою. По чисельності населення це є дві Львівські області. 5 мільйонів 400 тисяч населення. По площі приблизно так само. 49 квадратних кілометрів. Територія Словаччини, північна її частина, має високі Татри, низькі Татри, горе Фатра. Рівнини займають південну, південно-західну, південно-східну частини. Держава тягнеться на довжину 480 кілометрів з заходу на схід, ну і з півночі на південь так приблизно максимум 209 кілометрів, але ті території, які прилягають до України, там ледве перевищують 100 кілометрів з півночі на південь. Краса Словаччини, високі Татри. Якраз на території Словаччини знаходиться найвища вершина Карпат. В високих Татрах Герлаховський Штіт має 2655 метрів. Ось тут під цими високими Татрами знаходиться найдальше висунуте українське село Устурня. Однак символом Словаччини є пік Кривань, який має 2495 метрів, оскільки ще в першій половині 19 століття борці за незалежність словаків, чехів на цій горі встановили хрест як символ боротьби за незалежність. І якраз цей хрест ми бачимо на гербі. Ось є прапор Словаччини і герб Словаччини. Двохраменний хрест на трьох горах, які символізують Татру, Фатру і Матру. Діяч Словацького відродження Людовит Штур у 1843 році кодифікував словацьку мову, хоча він вважав, що треба нам опиратися на мову російську в літературних творах. Тоді була мода на панславізм. Ну, ви знаєте, в нас теж Шевченко був членом Кирило-Мефодіївського братства, за що і поплатився. Ну, були такі візії, оскільки була єдина держава слов'ян Росія, а тут ми є русини. Ну, то значить, це є один народ, що було тоді великою помилкою і наробило досить великої шкоди. Але Людовита Штура словаки шанують як свого будителя. Красоти Словаччини. Низькі Татри, Фатра, Вигорлат, недалеко від Ужгорода, вулканічний хребет. Добре розвинений лижний туризм, кажуть, що
за ті самі гроші, що ви можете потратити в Буковелі, ви можете ще краще відпочити в Словаччині. Не перевіряв, не був. Країна чудових замків. Спішський град. Три комітати. Земплін, Шариш і Спиш – це ті комітати, які в більшості були заселені українським населенням. Романтичні замки, чудові міста, Братислава, 433 тисячі населення всього має над Дунаєм. Кошице, вид з вежі храму Святої Єлизавети. Ми гуляємо по Кошицях у рамках нашої поїздки. Польсько-словацький вояж, рідне і красиве. Гарне місто Нітра, чудова Жиліна, Тренчин, Банська Бистриця. Є тут навіть села, які можна назвати живими скансенами. Тут живуть люди, але підтримують свої будинки так, ніби це музейні експонати. Село Вільконець під Фатрою. Гляньте, яка краса. Тут реально мешкають люди. І реально це все зберігають, не перебудовують. Чудові вулички маленького гірського села Друворубів і лісозаготівельників. Є і такі поселення. Це є ромське село. Тут багато циганів живуть. Вони живуть ось так. Етнічний склад Словаччини. Ось тут ви можете бачити голубим кольором – це є словаки. Жовтим кольором внизу на кордоні з Угорщиною – це угорці. Ну а русини українці – ось вони тут, на північному сході, вздовж Низького Бескиду, на його південних схилах, в західних Карпатах. Але так мало якось такі маленькі острівці. А чи це реально так? Не дуже. Ось є мовна структура, яка показує, якою мовою розмовляють люди тут. Ось цей червоний колір. Це є мова русинів-українців. Але тут показано там, де є більше 50%. Якщо більше 50%, то значить домінує, то значить ось зафарбували таким червоним іскравим кольором. Якщо менше 50%, ну, звичайно, словацька. А більш реальну картину національної приналежності дає релігійна карта. Ось ви бачите, голубим кольором це є православні, жовтим кольором греко-католики. Це значить, це є українці-русини. Православні і греко-католики – це є вірні візантійського обряду. Обряд, релігія виявилася сильніше від національної і мовної приналежності. Іноді не ідентифікуючи себе як словаки, як українці, русини, але ідентифікуючи себе словаками, ці люди ходять в православні і греко-католицькі храми. Це вказує на справжню їхню приналежність і на справжній їхній корінь. Ну, скільки ж їх є зараз, українців, у Словаччині? Різні є статистичні дані. Оптимістичні підрахунки вказують десь близько 200 тисяч, але це лише по релігійній приналежності. Тих, хто себе реально визнає українцями, є набагато менше. А ще є та біда, що українців останні десятиліття ще й поділили на русинів і українців, які не зовсім між собою миряться, хоча термін «русин» і термін «українець» можна вважати ідентичним. Тому ми говоримо «русини, українці», розуміючи під цим наших одноплемінників. Переважно це є лемки і бойки.
Ось таку карту склало товариство Лемківщина. І ми бачимо, що дещо є погрішності проти науки, але ми бачимо, що лемки живуть в Закарпатській області, трохи їх живе в Львівській області. Тягнуться лемківські поселення вздовж польсько-словацького кордону на захід. А ось в Польщі основна територія Лемківщини вже втрачена, оскільки в ході операції «Вісла» 47-го року лемків розсіяли по всьому світу або переселили десь на західні північні території польської держави. Тут полишалися лише спалені села, знищені церкви, за рідкісним винятком цвинтариська. А українці-русини на Словаччині живуть досить і досить непогано. Ось така ще карта є, складена Павлом Чучкою, де видно Закарпатську область, верховинці, долиняни, які ще діляться на лемаків, гайналів, лешаків, сотаків. Тут є південні лемки на території Словаччини і територія північних лемків, яких там вже є дуже небагато. Найзахідніше село Остурня знаходиться під високими Татрами. Ось видно Герлаховський щит, видно високі Татри, а тут заховалося найзахідніше українське село Остурня. Легенда говорить, що сюди лемки прийшли з території Польщі ще на початку 14 століття, хоча перші згадки про русинське село сягають початку 16 століття. Ось чудова Остурня. Можна побачити зразу, що населення жило з землеробства. Отут ми бачимо управні поля, які оброблялися. Остурня є селом чисельністю 350 осіб. Всі вони є, майже всі греко-католики, хоча мову вже потрошку втрачають. Є церква греко-католицька з 1746 року в терезіанському стилі. Ось її іконостас. Ще варто зауважити, що Остурня – це теж є ніби скансен. Ніби живий скансен. І ось в цих хатах живуть люди. Гляньте, яке почуття естетики у них. Це ніби казка. Отакі лемківські хижі в чудовому стані підтримуються. Ніби в скансені. Але цей скансен живий. Вулички, добротні будинки. Все добре загосподаровано і все дуже акуратне. Нове будівництво, яке вони ведуть його в лемківському стилі. От навіть така хата сучасна, але гарна, дуже гарна. Деякі хати є занедбані, як і в кожному селі, звичайно. Є капличка. Сувора зима під Татрами. Я коли дивлюся отакі картинки, то я згадую собі, є такий кусочок польською мовою «Домик в Карконошах». Село живе. Ось є дитячий табір в селі. Люблять коней, дуже люблять плекати коні. Навіть роблять перегони на возах. Підтримують свою культуру. Роблять різні фестивалі. Виховують молодь в дусі народних традицій. Ось юні гуралі. Лемки. Наші українці-русини. Дуже зворушливо.
горсточка людей. 350 осіб всього лише. А які вони міцні. Ще й відірвані від решти території. Ось Турня є островом, фактично, серед іншого етносу. Знаходиться ось Турня за кільканадцять кілометрів від Закопаного на польському боці і за кільканадцять кілометрів від Герлаховського штіту, найвищої вершини Татр. Ну, вертаємося ще раз до країв Словаччини. Де живуть українці? Ну, візьмемо так приблизно тут, отут посередині десь є Ужгород. І якщо ми проведемо грубо так лінію навскіз до Остурні, одесь отут, то це якраз і буде та частина українських етнографічних земель. Ну, це дуже приблизно. Є тут чудові церкви. Три з них, українські церкви, записані на список ЮНЕСКО. Руський Бистрий, Уладомировій. Ми бачимо, коли їдемо на Словаччину цю церкву з вікна автобуса. Ось Ладомирова, чудова лемківська церква. Церкву у Бодружалі ми відвідуємо. З 1658 року найстаріша лемківська церква в Словаччині. Ось вона в зимовому вбранні. Ось чудовий іконостас Бодружалі, який є двостороннім, тому що при малюванні іконостасу використали старий іконостас. Тобто оті ікони, які ви бачите, вони і новіші, а ззаді на тих самих дошках збереглися старі ікони. Можна побачити його і з цього боку. Гарні мальовидла є стінопис. Є тут також і православна церква поруч, яка ну, більше якби не оті маківки і хрести ніби від якогось хати простої, важко відрізнити. Є інші церкви, хоч і не включені в список ЮНЕСКО, але теж чудові. Церква в Гунківцях, кінець 18 століття. Гляньте, яка краса. Прекрасна церква у Руському потоці з 1740 року. Зараз тут господарює православна громада. Прекрасна церква з Нової Седлиці. За кілька метрів від кордону з Україною, у Лицькому Кривому, також є гарна Лемківська церква. Ну, перехід, скоріше, це вже можна би назвати Буйківською церквою. Але, можливо, найкрасивішою церквою є та, яка перенесена з Миколашова до скансену у Бардійовських купелях. Прямо розкішна, гарна, красива, як з Діснейленда. Є й більш сучасні церкви. В 1938 році в Нижньому Комарнику за проєктом Володимира Січинського, українського архітектора, була збудована церква більше схожа на буйківський стиль. Ми її бачимо, як тільки перетнемо кордон між Польщею і Словаччиною. Той же самий архітектор збудував у 49-му році церкву в Меджилаборцях. Ми її бачимо, коли приїжджаємо в Меджилаборці, в музей Енді Вархола. Тут відбувається відправа на зрозумілій нам мові. Цікаво є те, що церква у Словаччині греко-католицька словакізувалася, а православна церква, яка більше тягне до російського патріархату, до московського патріархату, навпаки більше зберігає народний дух і в всякому разі церковнослов'янську літургійну мову. Переїхавши через Дуклянський перевал висотою 509 метрів, ми бачимо пам'ятники з Другої світової війни, долина смерті. Тут відбувалися кровопролитні бої за Дуклянський перевал. Тут була м'ясорубка, на яку кидали гарматне м'ясо мобілізованих українських селян. Кілька тижнів німці просто перемелювали Червону армію, яка складалася з новобранців, часто вони навіть не були і озброєні, українські селяни. 9 тисяч поховано в Свиднику, хоча Свидник на той час мав лише 1000 мешканців. Ось таких пам'ятників можна бачити багато. Є також у Свиднику військовий музей. У Свиднику взагалі-то є 4 музеї. Є оцей музей техніки і Другої світової війни, а також є ще 3 українські музеї, які складають єдине ціле.
Ось такий монумент поруч з цим музеєм і поруч зі скансеном. Вуличка у Свиднику. Зараз Свідник має 12 тисяч населення. Більшість населення завжди становили русини-українці. Більше 75%. До Другої світової війни населення десь складало близько тисячі осіб. Зараз тут є більше, це є центр округу. Однак дуже багато людей виїжджає звідси, роботи мало. І якраз Свідник б'є рекорди по безробіттю – 16%. Центральна вулиця. Тут ми бачимо Римо-католицький храм. Є тут також і греко-католицька церква з 18 століття. Її інтер'єр. Парохом цієї церкви був будитель підкарпатських русинів Олександр Павлович, який похований біля цієї церкви. Йому поставлено пам'ятник. Він помер в 1900 році. Писав народною мовою. Є також сучасна православна церква. Ось таких дивних модерних формах. Ну, звичайно, що напис не потребує перекладу. Український музей у Свиднику. Він був заснований у Пряшеві в 1956 році. І взагалі українці в післявоєнний час в Словаччині мали досить добрі умови для національного розвитку. Функціонували школи, профтехучилища, викладали українською мовою. Було засновано музей української культури. Спочатку в Пряшеві, потім він на деякий час переїхав до Красного Бруду, потім поселився у Свиднику. Ось його вивіска. Він є складовою частиною Словацького національного музею. І це є найкращий український музей поза межами України. Він налічує 67 тисяч експонатів. І нам би такий музей в Україні. Це фінансується, до речі, словацькою державою. Мирослав Саполига, видатний дослідник української ідентичності, довголітній директор музею української культури у Свиднику, дуже багато зробив для української громади. Сучасний директор Ярослав Джоганик. До речі, ми кілька тижнів назад мали з ним інтерв'ю, також в Zoom, якщо ви мали можливість дивитися, або можете ще й переглянути. Надзвичайно цікавий чоловік. От зараз очолює музей української культури у Свиднику. Приїжджаючи у Свидник, ми відвідуємо всі три українські музеї. Основна експозиція. Тут нам проводить екскурсію пан Владислав Пушкар. Надзвичайно багата, цікава експозиція. Колекції народного одягу тут є. Церковних старожитностей. Є навіть окремий стенд, присвячений фільму «Марійка невірниця», знятий у 33-му році Яном Ольбрахтом у Колочаві. Колекції писанок. Ось на згадку з паном Владиславом ми зробили собі фотографію під час останньої нашої поїздки, яка відбулася 7-8-9 березня 2020 року. Ну, після карантину ми вже сюди не їхали, це була наша остання поїздка до Словаччини. Маю надію, що карантин закінчиться і ми поїдемо. Тому я, роблячи такі передачі, вас запрошую. Дочекаємося карантину, поїдемо, побачимо це на власні очі. Ну ось пан Владислав Пушкар разом з нами. Ще одне відділення музею української культури в Свиднику знаходиться в колишньому поміщицькому маєтку з 18 століття. Це є картинна галерея імені Дезидерія Милого. Видатний український художник ідентифікував себе завжди українцем, підписував свої роботи українською мовою. Видатна українська особистість. Тут є
колекція іконопису. Тут є також і твори самого Дезідерія Милого, Адальберта Ерделі, Йосипа Бокшая, Золтана Шолтеса і багатьох інших художників. Ще один музей – це є Скансен у Свиднику. На площі 11 гектарів тут зібрано близько 50 експонатів з 19 населених пунктів. Перша садиба була закладена в 1975 році, а ми вперше приїхали сюди 14 листопада 18-го року в рамках святкування 10-ї річниці ювілею турфірми «Відвідай». Ось ми всі в Свиднику, ось ми всі захоплені побаченим. Перша хата перенесена в Скансен, села Кечківці у 75-му році. Це хата багатого чоловіка. Все це дуже мальовничо виглядає, добре збережено. Ось наша екскурсовод замріялася. Людмила Стопець на ганку Лемківської хижі. Садиба з Устурні також представлена в Скансені. Є тут також і пожежна частина з такою високою вежею. Є також і корчма, в якій є возівня з каменю збудована. Це є об'єкт прямо зі Свидника. І все це живе, і все це функціонує. Тут ми в тій корчмі їмо, ми тут набуваємося, п'ємо, співаємо, розмовляємо. Тут можна зупинитися, тут можна відпочити, тут можна підкріпитися. Тут відбуваються різні фестивалі. Церква, звичайно, є домінантною на всій території, на найвищій частині Скансену з 1766 року. В церкві є чудовий іконостас, коли ми приходимо сюди, тут нам включають в записі літургію. І ми ніби в церкві на богослужінні. Ну ось ми і робимо такі прощальні фото у Скансені. Пані хлопці зі Львова. Поруч є амфітеатр, на сцені якого відбуваються фестивалі українсько-русинської культури. Ось які гарні дівчатка наші, україночки, ламкині. Коли ми їдемо зі Свидника в напрямку до Бардійова, ми бачимо Маковицький замок у селі Зборів. Це є символ, символ цих земель, замок-оборонець. Від нього лишилися мальовничі руїни, але йдуть потрошку, йдуть відбудовчі роботи. Місто Бардеїв. Німецьке місто в оточенні русинських лемківських сіл. Ніби казка братів Грім. Щось неймовірно красиве. Писане, місто вписано на список світової культурної спадщини ЮНЕСКО. І українці брали дуже дієву участь у його побудові. Площа Ринок, собор Святого Егідія, ренесансна ратуша з 15-го, початку 16-го століття. І все це праця русинських майстрів з Ленковини. 11 різьблених іконостасів в соборі Святого Егідія робили лемківські майстри. Лемківські будівельники будували це місто під керівництвом німецьких архітекторів, але серед них було і немало архітекторів русинів. Вид з вежі собору Святого Егідія на передноворічну площу. Ви бачите, як мало людей? Дуже мало. Дивно. В такому гарному місті, у Львові, гамірно, шумно. А тут, крім нас, практично нікого і немає. Ми оглядаємо чудове місто у світлі призахідного сонця. Нічний Бардеїв. Зимовий Бардеїв. Оце фото знято 31 грудня 19-го року, коли ми їхали на святкування Нового року у Кошиці. 31 грудня.
десь так по обідній час. Ви бачите, яка порожня площа. Але так буває не завжди. Влітку тут відбувається в серпні Бардейовські ярмарки. Ось такий шумний ярмарок. О, це було дуже нам незручно, коли ми приїхали. Я хочу щось людям розповісти, а тут музика гримить, натовпи. Всі щось їдять, всі щось п'ють, купляють, продають сувенірів багато, танцюють, співають. Я був навіть не радий цьому ярмарку. А ось дуже цікаві речі є тут. Уявіть собі, що ви в Словаччині зробили щось недобре. Чи хотіли би ви, щоб вас поправили? Є такий термін – поправити ту людину, яка зробила нехороший вчинок. А як ви думаєте, вам би хотілося, щоб вас поправили? Цікаве питання. Був для того спеціально чоловік, який цим займався. Поправити – це означало скарати на смерть. Право меча – це було висока гордість. Бардеїв мав свого ката. Зараз його скульптура є улюбленим місцем для фотографування. Деякі навіть підставляють свою шию під його сокиру. Не робіть цього. Не добра ознака це. Де ж відбувалися страти? Тут? На площі Ринок? Ні, ні в якому разі. Тут цього не було. Страти відбувалися в дещо іншому місці. Ось тут поруч, недалеко, від греко-католицького храму, тут було поправіще, тобто місце, де стинали голови. Греко-католики становлять тут значну частину. Більше чверті населення ходить, власне, до греко-католицької церкви, що вказує на те, що люди тут мають свої наші русинські, українські коріння. По дорозі до Прящева ми бачимо руїни величного Капушанського замку. Просто вражає на горі оця величезна махіна на неприступній горі. Ось Прящів. Ви бачите вежу Святого Мікулаша на головній вулиці. І бачите вдалині на вершині гори Капушанський замок. Прящів – надзвичайно гарне, миле місто. По ньому можна ходити, любуватися ним. Ви бачите, яка пустка. Ну, одна-двоє людей йде. Ну, в нас би були натовпи, напевно. З Прящевим зв'язано життя Олександра Духновича, закарпатського Шевченка, як його ще називають, будителя, який зробив величезний прорив в встановленні національної свідомості закарпатських українців, хоча орієнтувався на язичіє і орієнтувався на Москву. Ну, але це не так страшно, тому що на той час було головне не піддатися мадяризації. Прящеві є український театр імені Олександра Духновича. Ну, тут видно просто театр Олександра Духновича. Тут ставлять п'єси українською мовою. Є тут також і державний словацький театр. Ви бачите на його фронтоні п'єса «Микола Шугай». Події, які відбувалися в Колочаві, описані Яном Ольбрехтом. Головна вулиця Прящева. Ось там ви бачите кафедральний греко-католицький собор Івана Хрестителя. Підходимо до нього ближче трошки. Це є головна церква греко-католицької Прящевської єпархії. І Мукачівська єпархія була розділена на Мукачівську і Прящівську ще в 1818 році, і тривалий час Прящів вів головну роль, не Ужгород, а Прящів був головним у становленні русинів-українців як нації і був головним релігійним центром для русинів-українців. Ось ми його оглядаємо. Тут є будівля капітули Прящівської єпархії, головний осідок греко-католицької церкви в Словаччині.
Тут є його іконостас. В цьому храмі похований в криптах Олександр Духнович, а також є мощі блаженного єпископа Павла Гойдича, оборонець прав русинів-українців. Не піддався погрозам НКВД, в 1951 році був ув'язнений і загинув у в'язниці в 1960 році. Його мощі знаходяться у храмі. Ми заходимо в цей храм, ми бачимо ті мощі, ми чуємо, як люди моляться, але, на жаль, вже не українською мовою, а мовою словацькою. Греко-католицька церква на території Словаччини словакізувалася. Православна церква дотримується, бодай, церковно-слов'янської мови, хоча є під ковпаком Московського патріархату. Ось є ще і православна церква. Ось так вона виглядає в Прешеві. Першим нашим екскурсоводом був жива легенда Микола Мушинка. Цей чоловік був дисидентом, був репресований, працював кочегаром, працював пастухом. Ну, зрештою, ми мали щастя побачити його і поспілкуватися з ним наживо. Святкували ми Новий рік у Кошице. Цікава річ. Ось 31 грудня. Сцена в Кошицях, ялинка. Зі сцени лунали українські пісні, українські коляди. А потім це все закінчилося десь о 1-й годині ночі. А коли ми зранку проходили, ми вже не бачили ні сцени, ні ялинки. Це все за одну ніч до ранку було прибрано, розібрано, працювали лише прибиральники. Ось храм Святої Єлизавети у Кошицях, в якому похований Ференц ІІ Ракочі і Ілона Зріні. От ми оглядаємо цей храм вдень. А тут нам пощастило зустріти дуже цікавого чоловіка, екскурсовода Мілана Кольцуна. Його працю, по якій я вивчав Кошице, я купив собі раніше ще. Я вивчав, власне, Кошице по його путівнику. А тут я його побачив. Яка це була для мене радість. Це було 9 березня 2020 року. Я підійшов до нього, вийняв зі своєї торби його путівник і взяв у нього автограф. Та ще й з ним сфотографувався. Ми також маємо приємність в ході цієї мандрівки покупатися в селі, яке називається Калюжа. Не лякайтеся цієї назви, ми в Калюжі не купаємося, це тільки назва цього населеного пункту. На березі водосховища, яке в 3 рази перевищує площу Бурштинського водосховища. Ну, Бурштинське водосховище має 1200 гектарів, тут помножте на 3. Ну, трошки менше, як на 3. Земплінська Ширава. Ось тут тягнуться гори вулканічного походження, які називаються Вегорлацьким вулканічним хребтом. Звідти ми переїжджаємо у село Орехова за 6 кілометрів від Ужгорода, де є перехід через кордон у Вижньому Німецькому. Пан Ярослав нам проводить екскурсію на своєму винному, виноробному підприємстві. Тут виробництво вина покладено на промислову основу. Це є величезні бочки з вином нержавіючої сталі. Він виробляє близько 150 тисяч літрів у рік. Дуже цікавий, симпатичний чоловік. Робить дуже якісні, добрі вина. Гарно розказує.
словацькою мовою, але словацька мова напрочуд легко нам дається до зрозуміння, за винятком, можливо, кількох слів. А по завершенні ми маємо можливість ще й щось перекусити, повечеряти і з гарними враженнями їдемо на кордон з Україною. Ця мандрівка у нас триває 3 дні. Виїжджаємо ми з Львова, як правило, десь трошки за північ. Маємо перший день у Польщі і 2 дні у Словаччині. Я запрошую вас в цю мандрівку. Я думаю, що ваші сподівання справдяться. Ми побачимо прекрасну країну, Словаччину, її східну частину, познайомимося з життям українців. Також привеземо якісь гарні враження додому, купимо собі доброго вина. Я вам бажаю всім доброго здоров'я. Це найважливіше зараз. І дочекаємося, звичайно, закінчення карантину. Поїдемо. Ну, є деякі відгуки. Вікторія Кеніс пише: дуже гарне місто, площа, костел. Було взимку там. Ну, я думаю, що у нас ще попереду буде багато цікавих мандрівок. Ми почали освоювати Румунію, також місця в Румунії, де живуть українці. Було доволі цікаво. Наша мандрівка закінчується віртуально. Дай Бог нам дочекатися реальної мандрівки. Приєднуйтесь до нашої сторінки на Фейсбуку, Інстаграмі. Також, якщо будете мати бажання, якщо вам такі наші передачі в форматі «Відвідайте ВІП» подобаються, можете нас фінансово підтримати за посиланням у цьому відео. На цьому будемо прощатися. Дякую вам за увагу. Завтра у нас перша семиденка довкола Карпат за 7 днів. Може, ще хтось хоче записатися, ще не пізно. То, будь ласка, поїдемо завтра. Ми починаємо потрошку працювати, звичайно, дотримуючись карантинних обмежень. Дякую вам за увагу. До побачення, дорогі друзі, і до зустрічі на наших маршрутах турфірних відвідань.